Тож, доброго дня, ось наш сьогоднішній герой Eureka Minion Specialista. Компактна кавомолка, яку ви для себе будете обирати, якщо будете брати гарного ріжка, гарну ріжкову кавомашину з металу, італійську. Звісно, який це буде бренд на ваш смак. Допустимо, мій Rocket, до нього якраз будемо тестувати цю кавомолочку. І наскільки її функціонал стане. Ця кавомолка чим дивує, давайте дивіться, рядом стоїть Magnifica S. Вона здається просто гігантом, якщо ми будемо зрівнювати з цією кавомолкою. Тут буквально, якщо це 10-13 см, то вона буде займати ваш мінімум місця. Але при тому, по функціоналу, ця кавомолка перекриває великий діапазон і, чесно кажучи, для домашнього користування. Це моя Ферзената F64. І для домашнього користування явно занадто. То наш Eureka Minion повністю відповідає домашньому баріста, його всім забаганкам. Дуже цікава кавомолочка, тож давайте почнемо. Вона в мене на столі стоїть. Давайте з того, що просто дивує. В цьому компактному корпусі стоїть мотор 310 Вт. Це дуже багато для кавомолки. Це значить, що ваша машина, кавомолочка, прилад, буде працювати довго, на довгі роки, без особливих зусиль і зможе велику кількість кави до капремонту можливого. Я не думаю, що цій кавомолці колись він знадобиться. Пройде взагалі без проблем. Так, давайте по функціоналу. Невеликий бункер. Як на мене, чи читав, чи не читав. Мені здається, що тут грам 300 кави. Точне налаштування отакою крутілочкою помолу, безступінчате, це круто. Дисплейчик монохромний, його гарно видно. Він буде вам показувати час помолу. Підставка для ріжочка, тобто ви поставили і почався помол. І основний вимикач живлення. І так-то і усе. Сама кавомолка має резинові ніжки, це дуже важливо, тому що коли запускається мотор, кавомолка, звісно, буде від інерції цього мотора намагатися змінити своє положення. Тут вона тримається, плюс то, що вона важка. Важка – це значить, що її досить, цим моментом мотора буде досить важко здвинути з місця. Це дуже круто. По-іншому, корпус зроблений з гарних якісних матеріалів. Мало того, кавомолка зроблена в Італії, це не китайський продукт. Китай нині не викликає довіру, просто як країна. Не то, щоб люди в Китаї, виробники в Китаї були погані, але як держава вона не дуже, чесно кажучи. Я думаю, всі зі мною згодяться. Тож, дуже гарно підтримати нашу Європу, називаємо її так, і придбати європейський продукт. Отака краса. Ще порівняємо ближче наші дві кавомолочки. Сьогодні ми протестуємо еспресо з них двох. І дивіться, наскільки Eureka менше за Ферзената. Звісно, це різний сегмент кавомолок, але якщо ви обираєте для себе, для дому, для готування для себе улюбленого і для сім'ї, то ви можете зекономити купу місця і, чесно кажучи, не втративши нічого по функціоналу. І все, ми готові для запуску і тестування, зрівняння смаку кави з цих двох кавомолочок. Тестувати будемо на Salvador Lorena. І з чого почнемо? Давайте почнемо з налаштованої моєю Ферзенато. Вона точно десь буде в правильному положенні. Звісно, теж тут зерна інші, тому не одразу ми зможемо правильно попасти в помола. Нічого страшного. Я думаю, плюс-мінус для себе після першої порції я вже з'ясую, що і як. І вже будемо пити смачну каву. Я вам передам смак цього зерна. І, звісно, потім нашого героя сьогоднішнього Мільйона Спешіаліста протестуємо. Коли міняємо зерна, звісно, це колосальний перевод кави. Давайте відкриваємо пачечку, протестуємо, затестимо смак, аромат, який в цій каві.
Ой, та то ж саме, щось фруктове, жовте яблуко, слива, да, я згоден з цим, десь так воно і буде. Так. Був вже ранок, 9 година, дуже хочеться кавки. Так. Трохи наповнимо кавомолочку. І ми готові вже до тестового помолу. Тож, поїхали. Беремо наш шейкер, таруємо ваги. Коли маємо гарну якісну каву, і при її помолі стоїть такий аромат, як від класного фруктового коктейлю, що дуже нам додає апетиту і бажання посмакувати гарної кавки. Так, дивимося, що нам дало 14,6 грам, тобто півтора рази більше. Тобто коло 8 секунд повинна ця кава насправді нам давати наші положені 20 грам. Наразі 18,1 і в результаті ми маємо 21,4. Все, що від 20 до 22 підпадає під те, що нам треба. Тож, готуємо цю кавку. Налаштування повністю мене задовольняють. Так, струсили, постучали, висипали. Шейкер, до речі, рекомендую всім, дуже класна річ. Тобто, в шейкері ви перемішуєте різні фракції кави, і вона більш-менш рівномірно у вас розподіляється в вашому ріжочку. Це дуже важливо для протоку води, щоб водичка крізь вашу каву проходила з постійним струмом, не знаходячи собі якісь легкі шляхи. Тоді ви будете втрачати смак. Бо головне в готуванні кави – це, звісно, отримати суперовий букет з якісного зерна. Оп, є. Так, ну що ми? Ми взагалі повністю готові. Так. І так, дзеркальце нам для того, щоб відображати, як біжить кавка. І вперед. Подивимося. Ага, у нас типу турбошота, тобто помол треба робити меншим, але при тому фруктовість кави ми зараз зможемо собі явно оцінити. Не будемо перебирати з часу, бо і так too much. За 20 секунд 78 мл. При цьому кава буде з високою пінкою, з багатим фруктовим ароматом. Але, звісно, на цій кавомолці треба помол зменшувати. Так. Це в нас в цей бік. Певне, десь так, а можливо ще менше. Це для правильних налаштувань. І давайте зараз посмакуємо. Аромат. Десь той самий, тільки солодкість стала меншою, а так фруктовість, як то сливка, лишилась. Ох ти! Нагадаю, 20 секунд, за рахунок цього кислинка більш багата. Да, в принципі, і гірчинка тут не втрачається. Тобто, якби ми до сливового коктейлю додали грецького горіха, я б щось отаке. І кислинка сливова лишається. Прикольно. Сливова яблучна. Так. Для першого разу повний плюс-плюс. Все гарно. Смачна кава. Так, а тепер наша героїня. Так, давайте вмикаємо. Одразу по... Ага, сенсорний дисплейчик по часу налаштування. Круто. Одна чашка або дві чашки. Наразі вімкнено дві, а ми вмикаємо одну. І можемо змінити час. Було 10 секунд. Давайте поставимо. Як я собі думаю на моїй ферзна, то 8,5. Круто! Сенсорний дисплейчик, який з гарним зображенням, швидкими налаштуваннями. Це дуже круто. Так, і тепер корсо нам туди, да? В сторону більшого помолу, до речі, на всіх кавомолках можна молоти крутити в холосту. То давайте, не будемо мене дуже, так сказати, казати, що я роблю. Я знаю, що я роблю. Так, засипемо кавки. По жорновам. Тут жорнова 54 мм, чи 53, по-моєму 53 навіть міліметри, 53-54, давайте так. І, звісно, ферзоната там 64, там вони
більшого діаметру, то і швидше меле кавомолочка наша, і менше нагрівається при великих порціях. Для користування порція за порцією це немає ніякого немає ніякої різниці між ними. Так, а ну подивимося. Ага. Так. Дивимося. Де у нас вихід? Ага, оце вихід. Ага, можна кнопочкою, а можна... Ага. Підносимо ріжок, і в ріжка вона в нас намилює, натискаючим ріжком на цю кнопочку. Так, ну я хочу трохи спорожнити від залишків старої кави. Ага, один раз натиснули, запускається помол, другий раз натиснули, він зупиняється. Як бути? Беремо мій шейкер і пробуємо. Ага, і, до речі, це, походу, пауза навіть. Що вона мені зараз продовжує, помол. З шейкером, звісно, цікавше буде. Ага, і зараз я вам розкажу ще пару лайфхаків про цю кавомолку. Давайте ближче наведемо камеру. Так, не видно цього. Певне, буде видно. Давайте. Про що я? Ця кавомолка меле каву без комочків і без електростатики, як на диво. Кування дуже велика проблема на кавомолках, скажімо так, минулого покоління. От, ця кавомолка цього позбавлена. Це максимальний плюс. Як інженери змогли вирішити це питання, дословно мені невідомо. Бувають там і іонізатори всякі, але наскільки я знаю, тут його немає. А я, може, помиляюсь, звісно. Але результат є. Ця кавомолка меле каву рівномірною фракцією без комків. Це дуже важливо. Так, ну ми маємо 21,3 грами. І зараз спробуємо, як цей помол, чесно кажучи, мені невідомий, підійде до моєї Rocket кавоварочки. Кавомолка, в принципі, тільки приїхала. Нею користувався минулий власник, і які в нього були преференції, мені невідомо. У мене преференції в сторону крупного помолу і фруктового смаку. Це, звісно, відмінно від багатьох людей кавоманів. Тобто, мій смак такий індивідуальний, скажімо так, то не будемо. Так, виглядає все добре сформовано і стемпероване, поверхня приємна. Як мені здається, що мілкувата буде для моєї кавоварочки, бо тут на 8 бар налаштовано. Зараз подивимося. Готові до готування. Заряджаємо ріжочка, стаканчика. Сподіваємося, що з помолом ми вгадали. Бо все може бути. Нагадаю, помол такий. Просто взяти не звідки. Ага. Це все ближче до еспресо. І навіть це буде правильніше, ніж моя перша спроба з моїм ферзоната. Круто. Так це ідеально взагалі для моєї кавоварки. Давайте 25 секунд. Так, 25 секунд, 47 мл. Це, класичне еспресо. Ця кавомолка з першого разу для мого рокета зробила ідеальні налаштування. Аплодисменти в студію. Давайте тестуємо смак. Аромат значно багатший, він такий нагадує зерна, які я відкривав. І тут кислинка якраз та, що треба. Тут відчувається чітке яблучко, я б сказав, що кислинка червоного яблука. Максимально фруктова, її дуже приємно пити. Кажучи, дуже круто, дуже смачно. Давайте знову до кавомолочки і фіналочку. Звісно, наша історія буде неповна без конкурентів. Конкурент – це в першу чергу DF64. Це порційна кавомолка без дисплея. Чи виграє вона чимось, рівняючись з цим Eureka Minion? Нічим. Я в минулому всім рекомендував DF64. Ця машинка, кавомолка, меле нічуть не гірше. І чим мене радував DF-ка?
ДФ-ка радував теж оцією постійною фракцією без комочків. Це дуже важливо і він дуже круто робив. Але конкретно ця Еврика меле так само. Причому тут є бункер, є дисплей, є два налаштування, дві кнопочки, скажімо так, налаштування часу помолу, є компактність, є виробництво в Італії. Коротше, я тепер рекомендую такий варіант кавомолок. Ця нова, до речі, коштує там щось 18,5 тисяч, ДФ-ка коштує десь також, може там на 1002 дешевше. То різниці насправді ніякої немає, крім, звісно, розміру жорновів. Да, тут оцей фірмовий розмір, він вам буде трохи питанням, якщо ви в майбутньому захочете міняти жорнова на щось там сучасне, типу SSP. Але ті жорнова коштують коло 200 євро. І якщо ви купуєте кавомолочку за 300 євро, я не знаю, будете ви в майбутньому ставити жорнова майже по ціні кавомолки. Я, допустим, на свою фрезонату так і не психанув, скажімо так. Бо дуже це коштовне задоволення, і чи воно себе розкриє, я не знаю. І мені здається, до речі, я свої фрезонати розбирав, там жорнова не ідеальні, скажімо так. Тобто італійці там трохи напартачили. А тут, дивлячись на рівномірність помола і якість кави, мені здається, що тут жорнова більш чіткі, більш гарні, йдуть прямо з заводу. То дуже рекомендую придбання за свою ціну. Дуже цікавий варіант. Існує ще, давайте, в цьому діапазоні кавомолка Vario, вона трохи дешевша, рази в 1,5, і це інший варіант. На ній йдуть конусні жорнова, і то трохи інша історія. Все ж мені конусні жорнова ближче до звичайних автоматичних кавомашин, які нижче класом за плоскі жорнова. І Vario, ота десь там, по-моєму, 1012 коштує, тобто в 1,5 рази дешевше. Інший ціновий діапазон. Тобто, якщо обираєте гарну кавомолку для себе, для дому, для гарної кавоварочки з групою Е61 або еліта якогось гарного, супер. Повністю рекомендую. Класний варіант. Тож так, дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. До побачення.